медичні заклади Закарпатської області доставили 7 кисневих станцій, які закупило Міністерство охорони здоров'я України. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білацький. Як встановлять, у Воловці, Сваляві, Іршаві, Міжгір'ї, Хусті, Тячеві та Ужгородській міській центральній клінічній лікарні. Для цього регіон отримав 4,5 мільйони гривень від МОЗу. Ще понад 15 мільйонів гривень виділили з обласного бюджету, прокоментував Мирослав Білацький. За його словами, забезпеченість киснем – актуальне питання для медичних закладів не тільки у контексті лікування коронавірусу. Він необхідний і пацієнтам із захворюваннями серцево-судинної, дихальної систем під час операцій тощо. Незалежність і безперебійне киснепостачання – пріоритетні завдання для керівництва країни і області, зауважив перший заступник голови Закарпатської ОВА. Нові кисневі станції монтуватимуть найближчими днями, далі тестування і введення в роботу.